Під час передвиборчої кампанії політики вдаються до різних маніпуляцій заради прихильності виборців. Для цього використовують чимало технологій. Серед них і такі, що виглядають як звичайні соціологічні дослідження. Як відрізнити справжню соціологію від агітації або чорного піару, дізнавались кореспонденти вечірніх новин. Політолог Антон Авксентьєв моніторить суспільно-політичну ситуацію в регіоні в рамках діяльності аналітичного центру «Обсерваторія демократії». Наразі змушений констатувати, що в Харкові в ході підготовки до виборів міського голови деякі кандидати використовують цілий спектр чорних технологій. Серед таких чимало онлайн-маніпуляцій, коли у соціальних мережах створюються фейкові профілі когось з кандидатів, а контент спрямований на дискредитацію нібито автора сторінки. Крім того, на справжню зброю в руках недоброчесних політтехнологів перетворилась і соціологія. Є така технологія, як агітаційна формуюча соціологія. Тобто її треба відрізняти від соціології як науки, як від способу дослідження. По суті, вона не має нічого спільного з соціологією, але під видом соцопросів доносяться, опять-таки, чорними політтехнологіями, доносяться до збирателів ті чи інші меседжі, зачастую по дискредитації якихось кандидатів, або наоборот, по там, возвеличиванню інших. Зачастую сам опрос і не проводиться. Є тільки якісь цифри, які нам представляют как якобы результаты социологического опроса, есть эксперты, которые это активно комментируют, есть СМИ, в том числе там страницы в социальных сетях, которые максимально стараются с максимальным охватом доносить это до избирателей. Як приклад застосування чорних технологій, експерт наводить публікацію про результати нібито праймерізу з виборів у Харкові єдиного кандидата від демократичних проукраїнських сил. Абсурд в тому, що так званий праймеріз, за інформацією авторів публікацій, проводився, коли насправді з ім'ям єдиного кандидата політсили вже визначились, про що зробили відповідні заяви у пресі. Ніхто не знає, проходил ли этот опрос на самом деле или нет, но впоследствии были опубликованы, представлены его результаты. Причем, я так оцениваю заголовки СМИ и одного коммунального СМИ «Харьковские известия», и многих частных СМИ, которые опубликовали эти заголовки, их интересовало не столько первое место, сколько последнее. И вот якобы на последнем месте по этим результатам была Юлия Светлична, и это разгонялось с рекламой таргетированной. Это пример вот такой черной политической технологии, которая запущена, вероятно, одним из штабов кандидатов. И, наверное, здесь логика такая, что очень не хотели выдвижения Юлии Светличной и пытались такие вот превентивные меры делать и всячески ее дискредитировать в глазах избирателей. До числа технологій, що презентовані як соціологічні дослідження, а насправді є маніпулятивними і фейковими, експерт відносить і нещодавно оприлюднені в окремих ЗМІ Харкова результати нібито опитування стосовно ефективності губернаторів Харківщини. Абсолютно ідентична маніпуляційна технологія під видом соцопросу. Тобто тут та ж система, що ми не знаємо, хто заказчик, хоча це повинні були публікувати, ми не знаємо спосіб формування виборки. А коли я бачив, що, собственно, розганялось в СМІ, ті якоби результати, ну, це теж, на мій взгляд, технологія по дискредитації. Там на останнє місце поставили Михайла Добкіна і Юлію Світличну. От можна додумати, хто зараз більше всього в інформаційному пространстві з ними бореться, який кандидат в мери заінтересований в їх дискредитації. Поэтому повторюсь, що ніякої зв'язки з реальної соціології, як дослідженнями, як наукою, тут немає. Та якщо для фахівця фейковість тієї чи іншої інформації очевидна, то пересічний громадянин маніпуляцію може не розгледіти і прийняти наведені псевдофакти за істину. Політолог розповідає, як відрізнити фейк від справжнього соціологічного дослідження. Избирательный кодекс Украины, он прописывает очень четкие условия, как должны публиковаться результаты опросов общественного мнения. Среди этих условий там и нужно публиковать четко заказчика исследования и фирму, которая проводит опрос, она должна быть там аккредитована каким-то образом. Нужно публиковать данные о способе формирования социологической выборки, о погрешности, ну еще много-много разных нюансов. Ольга Шевченко, Євген Серіков, вечірні новини.